села Щерипці більше сотні найменших жителів – це діти дошкільного віку. Минулого року тут збудували та відкрили дитячий садок. Його відвідують близько 60 малюків. Тож депутати команди Андрія Матковського вирішили змінити новорічні традиції. До цього багато років поспіль ялинка сталася на стадіоні на Новий рік, але захід був більш пов'язаний із старшим поколінням. Прийняли рішення відновити традицію і дати дітей, саме діточок, тому що саме їхній сміх, саме їхні радощі надають бажання жити. І сьогодні ми розпочали традиційне свято із заходом садочком. Вихованців дитсадка та наймолодших школярів депутати міської ради команди Андрія Матковського збирають довкола ялинки. На імпровізоване свято до них запросили Діда Мороза та Снігуроньку. Діти зачекалися на святкових героїв. Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають, чудотворці Миколай, але щось він забарився, може в небі заблудився. А ще справжньої зими. Ой, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля, сніг лопати, сніговий. Зрасте свято, рік новий. Звісно, не обійшлося свято і без подарунків. Усі учасники отримали солодощі. А депутати команди Андрія Матковського запевняють, це тільки початок. Це пошла традиція тільки одна. Ми плануємо наступний рік взяти вже якийсь більш цікавий захід із ляльками, з якимось більше шоу, щоб діточкам дійсно це було як свято. Сам був маленьким, ми чекали Нового року, тому що це були подарунки, веселощі. А для них, я думаю, зараз, коли досить такий стан тяжкий, і як і в сімейний, так і все інше, зробити це для них це гарно. На цей рік у селищі Рибці запланували і проведення різних спортивних заходів, а також відзначення різноманітних календарних свят.